новини вівторка 11 червня, і сьогодні у випуску ви побачите. У Конотопі юнака вбило струмом на вагоні потяга. У 6-й дівчина відкрила простір звукотерапії та емоційного відновлення Шанті. Волонтерки 6-ки продають ляльок на гільзах та збирають на матеріали для сіток та кікімор. Бажання зробити ефектне селфі призвело до смерті. Як повідомили в обласній поліції, два молодика рано вранці, перебуваючи неподалік залізничного вокзалу, побачили на колях нерухомий потяг і вирішили зробити фото на вагоні. Один з них піднявся на дах залізничного вагону, де отримав ураження струмом високовольтної електромережі. Від сили удару 20-річний хлопець впав на землю. На жаль, юнак загинув на місці подій. Поліцейські закликають громадян дотримуватись правил особистої безпеки на залізниці та наголошують, заборонено переходити колії у невідведених для цього місцях, наближатись до краю платформи менше, ніж на півметра після оголошення прибуття потягу до його повної зупинки, проходити між розщепленими вагонами, що стоять на коліях, пролазити під вагонами, підніматися на дах вагонів, адже отримати ураження електричним струмом можна, навіть не торкаючись дротів, бо електричний заряд пробиває в радіусі 2 метрів. Також правоохоронці просять батьків неповнолітніх, а особливо підлітків, пояснити вашим дітям, що залізниця – це зона підвищеної небезпеки, і нехтування елементарними правилами може коштувати життя. 11 червня пішов із життя Олександр Олександрович Козюля. Про це на межі повідомив депутат Шосткинської районної ради та товариш померлого Валентин Лесняк. Відійшла людина, яка внесла вагомий вклад у розвиток селища Свиса. Більшість свого життя він працював на громадській роботі. Був секретарем комітету комсомолу, заступником секретаря парткому заводу, довгий час очолював профспілковий комітет, 2 терміни був свеським селищним головою. На всіх посадах він працював самовіддано, на користь людям, розповідає Валентин Лесняк. За його словами, Олександр Козюля був ініціативною та творчою людиною. Свого часу він створив місцеве телебачення у Свисі. Прощання з померлим відбудеться завтра у рідному селищі. Гонг, барабан, співочі чаші, масаж та багато всього іншого. Такого в Шості ще не було. Тут можна виплеснути свої емоції, відчути на собі дію різних предметів, які допомагають досягти емоційного відновлення. Все це є у просторі Шанті, який створила Юлія Литвякова. Бачила все це на власні очі наша знімальна група. Литвякова – звукотерапевт, масажист. Вона створила у Шостці простір звукотерапії та емоційного відновлення Шанті. Це простір відновлення та зцілення, в якому людина, яка приходить сюди, може бути собою, проявлятись, бути чесною з собою, не думати про те, що про неї подумають, і, приходячи сюди, відключити той світ, залишитись тут і почути себе. Поштовхом до створення такого незвичного та єдиного у Шостці простору емоційного відновлення стала історія, яка сталася в родині Юлі 2,5 роки назад. 2,5 роки назад мама моя отримала досить тяжку травму, через яку її паралізувала, і той біль почав череду трансформацій в мене і привів мене до питань, чому все саме так, чому там в країні війна. Чому в мене такий стан? Хто я? Для чого взагалі я тут і що я роблю? Життя взяло мене за ручку і сказала: Юля, тобі вже досить страждати, і ти можеш жити трошки по-іншому. І провів мене через такий шлях, певні ретрити, фестивалі, тренінги. Саме під час таких заходів Юлія відчула в собі сили та тяжіння до такого незвичного заняття. Дівчина розповідає про перше знайомство з музичними інструментами, які використовують у звукотерапії. Я спочатку побачила бубен, тобто з чого взагалі це почалося, практики практиками, але в один день я побачила цей інструмент і попросила його в руки. На фестивалі біля багаття я його взяла і відчуваю, що я вже вмію грати. Ну, тобто це такий інструмент, на якому не кожен зможе грати, казалось би, там просто треба стукати, але не просто. І я десь півгодини
вперше в житті з руками в бубном була ведучою в великому музичному дійстві, коли ми біля багаті всі були. І коли я віддала бубен, мені всі питають, чи ти раніше вміла грати? Я кажу, ні. Кажуть, ну таке відчуття, що ти все життя граєш. Також Юлія знайомилася із різними масажними практиками. Мама моя 26 років працювала масажистом, і, напевно, це в мене ще з дитинства, коли мене питали, ким ти будеш, я казала масажистом. Але 9 років попрацювала дієтологом, дуже полюбляла свою професію, навчала людей по всьому світу, онлайн, офлайн, в мене вже була досить велика команда. І от Але дівчина вирішила припинити діяльність у раннішій сфері і повністю поринула у звукотерапію і інші практики емоційного відновлення. Я навчалася звукотерапії в Черкасах. Я зараз навчаюся звукотерапії безпосередньо з чашами, з жінкою, яка живе зараз в Португалії. На Балі навчалась певним практикам в Індонезії, ну плюс фестивалі, ретрити, те, що пройшло через мене. Так і з'явився простір Шанті. Центральне місце тут займає гонг. Заходжу сюди, я розумію, тут буде звукотерапія і тут буде стояти величезний гонг. Звідки це відчуття? Ну, не знаю. Просто розумію, що він тут має бути і треба на ньому навчитись грати. І саме поставила намір купити собі гонг. Я просто написала майстру, який проводив для мене ці сеанси раніше на фестивалях. І він каже, приїжджай, я навчу, все покажу. І для мене це було дивом, що людина просто от безкоштовно, вона відчула від мене цей запал. І я приїхала і кажу, мені потрібен саме цей гонг. Він каже, ну, це мій. Я кажу, треба мені. І він відчув цю потребу і віддали мені цей гонг. І хоча взагалі він робиться в Китаї більше, ніж півроку. Також тут у просторі 7 чаш по кількості звукових чакр. У кожної неперевершене звучання. Всі чаші, вони також з Непалу, але саме оця, вона старовина, їй більше 80 років. Юлія детально розповідає, як відбувається процес зцілення звуком. Саме звукотерапія – це основна практика, яка тут є. І за допомогою звуку, за допомогою вібрацій, які ці інструменти дають, в людини запускаються процеси самозцілення організму. Тобто, по факту, це як масаж кожної клітиночки. Тобто, якщо ви приходите просто на ручний масаж, вам масують шкіру, масують там м'язи. То тут масується повністю кожна клітинка. Звукотерапія – це якраз той інструмент, який допомагає, по-перше, занурити людину в медитативний стан. Вона завдяки цьому розслабляється, завдяки цьому відключається той потік думок безкінечний, коли ми там йдемо, а ми вимкнули там праску вдома, а там що ми будемо готувати на вечерю. Тут ти лягаєш, і в тебе так яка шторка така падає, нічого нема. За словами Юлії Литвякової, люди під час звукотерапії відчувають різні емоції. І дуже багато людей якраз відмічають той факт, що в момент, коли вони лежать, та спочатку там може страх дуже високий підійматися через гонг. Потім там навпаки розслаблення. Дуже багато приходить відповіді на питання, які ми в повсякденному житті там намагаємося вирішити з психотерапевтами, психологами, а саме тут, коли просто лежиш, нічого не робиш, слухаєш, приходять відповіді, приходять певні образи до людини. І, от, напевно, звукотерапія – це найпотужніша практика тут. І взагалі за кордоном її використовують вже як метод лікування. Те, що відбувається тут, у просторі Шанті, з людьми, чинить на них величезний емоційний вплив. Тут відбувається магія, коли людина може проявити це, викричати. Тому що де в нас в місті можна піти і покричати? Навіть в ліс зараз страшно вийти. А тут людина може кричати, плакати, проявляти навіть істерику. Окрім звукотерапії, тут у просторі Шанті Юля робить масаж, організовує чайні церемонії та інші активності, які допомагають знайти емоційний спокій.
Які часи, такі ляльки. Валькірії Шоски оголосили продаж ляльок ручної роботи, в основі кожної з яких гільза від снаряду. Також волонтерки пропонують в обмін на донат отримати розписну гільзу. Завзяті жіночки таким чином збирають гроші, аби придбати матеріал для виготовлення маскування для наших захисників. Валькірії Шостки оголосили продаж ляльок, які отримали від мелітопольських волонтерів в обмін на допомогу виготовлення сіток. Саме так волонтери з півдня вирішили віддячити нашим шосткинським жіночкам. Не встигли валькірії Шостки буквально кілька днів назад віддати замовлення на 30 кікімор для підрозділу «Айдар», як вже отримали ще одне термінове замовлення. Ми співпрацюємо з волонтерами, допомагаємо їм, вони нам. І ось вони прислали нам таких ляльочок. Ця лялька на гільзі, основа в неї гільза. Завжди ми щось придумуємо, видумуємо, щоб зібрати кошти. Є в нас отакі гільзи гарні, дуже розмальовані. От, патрони теж, це волонтери малювали, Мелітополь до нас долучився. Аби ж скоріше закупити матеріали, жінки оголосили продаж символічних ляльок в українському стилі, які створені на основі відстріляних гільз. Така лялька коштує 300 гривень. Також у продажу розписані волонтерками гільз різного калібру, які вони отримали від військових. Вартість такого сувеніру становить 200 гривень. Як завжди, на спанбон, на матеріал, тому що витрачається дуже багато, а його завжди не вистачає. Завжди попит, сітки горять, хлопці просять. По сіткам іде 300 квадратів. У нас рулон метр на 300. 300 квадратів – це приблизно 200 квадратних метрів маскування. Півтора, там десь 1,2 при різному плетінні використовуються. Бажаючи отримати на пам'ять такі оригінальні предмети і одночасно допомогти в добрій справі, можуть задонатити на картку за номером 41 49 49 90 70 42 40 54, аби після перемоги України вдома мати такий сувенір. Наостанок про погоду. Протягом доби 12 червня на території Шосткинського району, за прогнозами синоптиків, вдень збережеться мінлива хмарність. Ймовірний короткочасний дощ, гроза, місцями град. Вітер південно-західний 7-12 метрів в секунду. Місцями під час грози шквали 15-20 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 18 до плюс 23, вдень від плюс 24 до плюс 29 градусів по Цельсію.